Вітаю з вами Артур Бабенко, і на сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про активізацію дисидентського руху. Незважаючи на те, що з приходом Брежнева починають згортатись процеси десталінізації та посилюється контроль над суспільством, українське дисидентство продовжує захищати права людей, набуває нових організаційних форм та розширює напрямки діяльності. Як в умовах неосталінізму вдалося не тільки зберегти цей рух, але й посилити, дізнаємось під час цього уроку. План уроку складатиметься з таких підтем: Перше – активізація дисидентського руху, течії, форми і методи боротьби. Друге арешти творчої інтелігенції. Третє. Сам видав український вісник Михайло Брайчевський приєднання чи воз'єднання, Іван Дзюба інтернаціоналізм чи русифікація. Ще з попередніх уроків ви пам'ятаєте, що виникають декілька течій дисидентського руху. В епоху застою можна умовно виокремити наступні напрямки. Перше правозахисне дисидентство певно було найбільшим рухом у той час, представники якого боролись за захист прав людини, що в умовах реінкарнації сталінізму набуло ще більшої актуальності. Та й загалом кожна стеча дисидентства містила правозахисну складову. Друге, український національно визвольний рух, метою боротьби якого було засудження імперської політики центру. Процесу розсіщення, виступ на захист прав і свобод усіх народів, створення суверенної української держави. Третє релігійне дисидентство, головною метою якого була боротьба за реалізацію права на свободу совісті, тобто вільного вибору релігії. Четверта кримсько-татарський рух, який був направлений на те, аби кримські татари отримали можливість повернутися на свою історичну батьківщину. Як і раніше, дисиденти продовжують використовувати ненасильницькі методи спротиву. Основними формами боротьби було наступне: листи протесту до керівних органів УРСР чи СРСР, протести, відкриті листи, звернення на адресу міжнародних організацій, урядів демократичних країн, створення та розповсюдження самвидаву, акції солідарності з іншими народами, що зазнали утисків від тоталітарної системи. Підтримка кримських татар у їх прагненні повернутись на батьківщину, індивідуальні протести, створення правозахисних організацій. У цей час активізується єврейський дисидентський рух. У період застою посилились антисемітські настрої. Євреїв звільняли з роботи за національною ознакою, особливо якщо людина працювала у публічній сфері. Були прийняті закони, які фактично унеможливлювали імміграцію євреїв з СРСР. Зокрема, ті, хто хотів мігрувати до Ізраїлю, практично не мали такої можливості. Так само, як і в боротьбі проти українського визвольного руху, проти євреїв застосовували надумані обвинувачення та розпочинались гоніння. Радянська пропаганда створювала образ ворога як з представників єврейського визвольного руху, так і з представників українського руху. А на екрані продемонстровано приклад пропагандистського плакату, який створено з метою демонізації українців та євреїв. Євреї писали петиції до органів влади, зокрема і зі скаргами на неможливість виїхати з СРСР, влаштовували акції протесту, створювали таємні гуртки, розповсюджували сам видав, об'єднувалась для того, аби боротись за власні права. Подекуди діячі єврейського та українського дисидентського руху взаємодіяли між собою та підтримували один одного у боротьбі проти радянського режиму. Радянська влада використовувала різні методи боротьби з дисидентським рухом, а враховуючи, що дисиденти та дисидентки намагались діяти мирним шляхом та, у відповідності до тодішніх законів, покарання були необґрунтованими та безпідставними. Щоб зупинити дисидентський рух, влада використовувала такі методи тиску, як арешти та ув'язнення. Ізоляція в психіатричних лікарнях, позасудові переслідування, тобто звільнення з роботи, виключення з партії, громадських, громадсько-політичних організацій, спілок, позбавлення громадянства тощо. Зміна влади у 1964 році і внаслідок чого обмеження у вигляді згортання процесу реабілітації та продовження розсіщення викликали активізацію дисидентського руху. Та репресії з боку влади відповідно. У серпні-вересні 1965 року була перша хвиля арештів дисидентів. Удару з боку влади зазнали представники нового покоління української інтелігенції. Зокрема, заарештували Івана Світличного, братів Богдана та Михайла Горенів, Михайла Косєва, Мирослава Зварачевську та інших. Загалом було заарештовано близько 60 людей. Спочатку ніяких звинувачень за арештованим не було пред'явлено, натомість почались поширювати щотки про викриття антирадянської організації. Але було зрозуміло, що справа явно надумана і мала характер відвертої розправи. Проти арештів дисидентів. Виступили авіаконструктор Олег Антонов, кінорежисер Сергій Параджанов, депутат Верховної Ради УРСР Андрій Малишко та інші. А 4 вересня 1965 року під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків у кінотеатрі Україна на захист заарештованих дисидентів і дисиденток відкрито виступили Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус. Перед початком кіносеансу виступив режисер картини. За ним слово взяв критик Іван Дзюба. Та замість того, щоб обговорювати кіно, він сказав: У нас велике свято, але й велике горе. В Україні розпочались арешти творчої молоді. Іван Дзюба почав називати імена заарештованих. У залі виникла розгубленість. Директор кінотеатру спробував відштовхнути критика від мікрофона. Утримавшись на ногах, той продовжував називати прізвища побратимів. Тоді в залі вімкнули пожежну сирену. Щоб підтримати Івана Дзюбо, підвівся В'ячеслав Чорновіл і вигукнув: Хто проти тиранії? Встаньте! Частина присутніх підвелася. Запустили фільм: у перерві між частинами Василь Стус знову розбурхав зал. У своїй промові він закликав: протестувати повинні всі. Сьогодні хапають українців, завтра хапатимуть євреїв, потім росіян. Кінець цитати: До протестувальників на захист української мови приєднався Сергій Параджанов. Це була перша акція громадського протесту. Українські дисиденти і дисидентки розуміли, що будуть наслідки, але не побоялись стати на захист заарештованих та на загал розказати правду про необґрунтовані ув'язнення людей. За цю акцію Івана Дзюбу і В'ячеслава Черновола звільнили з роботи. Василя Стуса виключили з аспірантури. У 1972 році в ОРСР змінилась влада. Шелеста замінив Щербицький. Разом із зміною влади почалась нова хвиля арештів дисидентського руху, яка отримала назву Великий погром. Загалом було заарештовано майже 100 осіб. За ґрати потрапили Іван Світличний, В'ячеслав Черновол, Василь Стус та багато інших. Було складено чорні списки письменників і перекладачів, праці яких не підлягали публікації. Розгорнулася кампанія чисто квіт інакодумців», накодумців, видовництв. Творчих спілок, інститутів Академії наук УРСР вищих навчальних закладів. Чого ж так боялась радянська влада? Що могли зробити режиму, звичайні письменники і письменниці? Для тоталітарних режимів найбільшою загрозою є правда. І саме ті діячі культури, які почали викривати правду, повідомляти про злочини радянського режиму чи ставити під сумнів комуністичну ідеологію, були ворогами для системи. Якраз створення та розповсюдження сам видаву чи там видаву. І стало однією з найпоширеніших форм дисидентської боротьби. Нагадую, сам видав це таємне виготовлення та розповсюдження літератури, публіцистичних та інших текстів, у яких висловлювався протест проти терору чи викривалась правда про злочино комуністичного режиму. Там видавом називали твори дисидентів, надруковані за кордоном. Одним з перших гучних творів самвидаву стала праця літературного критика Івана Дзюби Інтернаціоналізм чи русифікація». До написання цього твору автора спонукала в тому числі перша хвиля арештів дисидентів. У цій книзі Іван Дзюба, спираючись на ґрунтовний фактологічний матеріал та використовуючи думки з праць теоретиків комунізму Маркса та Леніна, викривав політику російщення, вказував на утиск умовній, культурній, економічній та інших сферах. Зокрема, дзюба довів, що радянська влада відійшла від ленінської національної політики, тобто від проголошених Леніним декларацій, і вдалась до асиміляції, тобто розсіщення українців. Цей твір містив розгорнуту програму культурних та політичних вимог. Найголовнішою була вимога припинити процес розсіщення і відновити підтримку національних культур. Дзуба не приховував свою роботу від партійних чиновників і навіть відправив рукопис шелесту та Брежнєву, сподіваючись, що чиновники врахують аргументи автора та підуть на поступки. Ось як згадував реакцію на цю книгу молодший син Петра Шелеста Віталій. Цікава ситуація з книгою Івана Дзуба інтернаціоналізм чи росифікація. Вона була у батька майже настільною. Він її читав, плювався, говорив, що так не можна. Я відповідав, що є факти, їх треба осмислити. Його позиція щодо Дзюби у наших розмовах багаторазово прокручувалась і поступово формувалася. Кінець цитати: незважаючи на обґрунтовані аргументи Івана Дзюби, логічність та доцільність висновків, радянська влада оголосила інтернаціоналізм чи русифікацію антирадянським твором, а його поширення зберігання та читання кримінальним злочином. Іван Дзюба втратив роботу. Його виключили зі спілки письменників України та переслідували КДБ. Написана з великим талантом та ерудицією праця Дзюби стане головною політичною програмою українського руху та найважливішим документом українського самвидава. Яскравим представником дисидентського руху був В'ячеслав Чорновіл. У квітні 1967 року він видав збірку документів під назвою Лихо з розуму про засуджених дисидентів у 1965 році. У цій роботі він довів, що дисидентів було засуджено не за реальні злочини, а за їхні думки, слова та переконання. Цим твором В'ячеслав Чорновіл зміг донести до світової громадськості реальний стан справ з порушенням прав людини в СРСР. Згодом його засудили на три роки в'язниці суворого режиму, але ув'язнення не зламало рішучість і принципи Чорновола. Повернувшись із в'язниці, він відновив правозахисну діяльність та у 1970 році організував нелегальне видання журналу Український вісник. У ньому подавалася інформація про судові та позасудові репресії, факти шовінізму і українофобії, становище українських політв'язнів, акції протесту тощо. Тобто головною метою було викриття правди про злочини чи факти порушення прав людини, які здійснює комуністичний режим. Журнал виготовлявся та поширювався підпільно. Останній номер вийшов у 1972 році, тоді коли В'ячеслава Черновола у черговий раз заарештувала комуністична влада. Значний резонанс, як в українському суспільстві, так і за кордоном, мала стаття історика Михайла Брайчевського під назвою приєднання чи возз'єднання. У ній автор наголошував, що воз'єднання, яке начебто, відбулось після Переславської ради у 1654 році, було пропагандистською вигадкою. Насправді ж, Московія зрадила домовленостям із Богданом Хмельницьким та, скориставшись ослабленням козацької держави, захопила значну частину українських земель. Ученого звільнили з роботи, а його праці не публікувались до кінця 1970-х років. Понад 10 років Михайла Бречевського не допускали на конференції. На сьогоднішньому уроці ми дізналися, що незважаючи на значні утиски правозахисного руху, українські дисиденти продовжують боротьбу. В цей час за допомогою самвидаву поширюється правда про злочини радянського режиму, розвінчуються міфи радянської пропаганди та все більше людей долучається до боротьби за свої права. Дякую за увагу. Рекомендую переглянути додаткові джерела, які будуть додані до конспекту уроку. Там є посилання на важливу інформацію про кримсько-татарський визвольний рух, прояви єврейського дисидентського та сіоністського руху на теренах УРСР та діяльність Української гельсінської групи, оскільки всі ці процеси є складовими правозахисного руху в СРСР. До зустрічі на наступному уроці.